За останні роки у Мукачеві кількість комунальних підприємств, що діють на благо містян, збільшилася із 5 до понад 15. Проте збільшення їх кількості, на думку експертів та деяких місцевих депутатів, не є настільки ефективним, як передбачалося. Якщо брати виконання бюджету за 8 місяців поточного року, то надходження до міського бюджету склало біля 352 мільйона. Це досить реально непогана цифра, але якщо брати строку надходжень податку на прибуток з підприємств комунальної власності, то я можу сказати, що ця цифра склала 1 200 000. Можете собі уявити, понад 350 мільйонів і 1 200 000. Якщо брати в відсотковому відношенню, то це складає біля 0,3%. І це ми хочемо сказати, що у нас практично ефективно працюють комунальні підприємства. На жаль, це ні. У травні піднялися тарифи на водопостачання та водовідведення. Покращення від містян, від роботи нашого водоканалу містянами, я не бачу. Дивіться, щоденно ми бачимо перебої з постачанням води, щоденно ми бачимо проблеми із проривом мереж, щоденно ми бачимо проблеми із каналізаційними питаннями. Ми не розуміємо, для чого піднімати тарифи. Проте депутатам відомо, що Мукачевський водоканал – підприємство із застарілим обладнанням і потребує оновлення та реформування. На цей рік передбачена програма 72 мільйона гривень на реформування і підтримка водопровідних мереж Мукачева. Із них 72 мільйонів, 32 мільйона йде лише сугубо на реформування, тобто на заміну обладнання, заміну мереж. Із 32 мільйонів гривень, які передбачені в бюджеті, водоканал за 7 місяців поточного року використав по цій програмі лише 98 тисяч. Тобто, як бачимо, гроші є в бюджеті, гроші передбачаються депутатами, але чомусь водоканал не користується і не формується. У соціальних мережах люди неодноразово нарікають на погану роботу водоканалу. З яких причин гроші не використовують за призначенням питання? А тим часом варто нагадати, що міський голова у своїх передвиборчих кампаніях обіцяв запровадити у місті до 2017 року цілодобове водопостачання. Проте на практиці багато хто цього ще не відчув. Скаржиться і на періодичність постачання води, і на її якість. На круглосуточно, але вони її виключають, коли хочуть, роблять із тим цирки такі, що доки до мене на 9-й етаж дотече, так вже все вроді і прочистить. Також питанням залишається комунальне підприємство, яке займається перевезенням пасажирів. Якщо брати по перевізникам, то чомусь комунальне підприємство беззбиткове, а поряд працюють приватники, і вони ефективно працюють і працюють собі в прибутки. Чому прибутки? Бо якщо б були не збиткові, приватник не дозволив би собі працювати у збитки. А тому виникає питання, а де діваються тоді ті гроші, які заробляють комунальне підприємство, яке здійснює перевезення наших пасажирів. Я вважаю, що це хитрі схеми, які проробляються нашою владою і, в принципі, кошти десь попадають не на ті цілі, які необхідно для наших містян. Місто закупило для запуску нового громадського транспорту 20 автобусів. Проте, як виявляється, і це підприємство працює у збиток. За 7 місяців і за 7 місяців 2018 року дане підприємство працює у збиток 1,5 мільйона гривень, це за 7 місяців. Бачимо, автобуси працюють у збиток, це дійсно дуже дивно. Міська влада не придумала нічого кращого, ніж щоб якось допомогти цьому підприємству вийти хоча б у якийсь нуль чи якийсь прибуток. Міська влада нічого кращого не придумала, як підвищити тарифи на громадські перевезення, як знаємо, це було здійснено 3 місяці тому. Деякі містяни вважають підвищення тарифів на проїзд невиправданими, оскільки сучасні автобуси не працюють наповну і не є зручними у користуванні. Та проходна мені це не любить. Ну, то та штучка, через яку треба, то щось, то та апаратура ніяк не хоче приймати. Вже коли люди кричать, що нема куди людям заходити, і тоді вже вони цей, він вже просто проїжджає ту зупинку. Нарікають і на те, що маршрутки просто переповнені. Хочу сісти, бо коли жара дуже погано, нема де, і дуже люки закривають, тому що їдуть з маленькими дітьми, і не дуже, я б сказала, довольно. Також варто звернути увагу на доцільність створення комунального підприємства «Муніципальна поліція». Як мінімум, можна помітити, що муніципали не можуть врегулювати проблему з паркуванням у місті. Стосовно автомобілів, ми бачимо, що в місті колапс із паркуванням.
машини залишають, особливо це стосується центральної частини міста. І ми бачимо, що муніципали фактично не справляються з цими обов'язками, тому що інформації подані там, наприклад, в січні місяці було за місяць зекономили лише один автомобіль. Протягом півріччя, ну там 10 автомобілів, 12 – це в місяць зекономлено автомобілів. Ми бачимо, що в центрі паркування з порушенням правил дорожнього руху просто можна в день забирати по 15-20 автомобілів, але вони цим не займаються. Не всі містяни досі розуміють, навіщо та для чого була створена муніципальна поліція і що входить в її обов'язки. Дівчата з ногтями, з рісницями, а то міліція, я думала, що просто такий молодіжний прикид. Бачу, коли проходять, а що чим вони займаються, я не знаю. Судячи з того, що у нас в зоні 24 бомжі сплять уночі, роботи ніякої нема. Вражені також і зухвалістю деяких муніципалів. Вони завжди всі майже себе ведуть так зухвало, і будто вони, можна сказати, вершать усе в нашому місті, все в них під контролем. Та про що говорити, якщо і вже колишній начальник муніципальної міліції, а зараз радник міського голови, дозволяє собі грубіянити тим, хто не задоволений роботою міської влади. Вибрали Андрія Вікторовича, сидіть собі на годиці. Ота. Ми його вибрали більшу кількість людей. Да. Да. А ви сидіть за критерно. А я в нього в базі роблю. А як ми говорити, жінка? Як ми говорити, жінка? Закройте раз, це культура. Я жінка, а ви мужчина, ви маєте мати культуру. Ви мужчина, я жінка. Якщо вона нормальна людина, вона і в житті не буде матюкатися і не буде поводитись так. Я так думаю. Питанням залишається також, чому муніципальну поліцію вже неодноразово реорганізували та ліквідували це комунальне підприємство. Експерти припускають, що це здійснюється для того, щоб приховати нечисті схеми заробітку коштів. Для чого ми виділяли з початку каденції цієї влади в 2015 році 3,5 мільйона для утримання муніципальної поліції? І не прозвітувавшись, ми реорганізовуємо цю структуру. Ми для муніципальної міліції закладуємо в програму понад 5 мільйонів. Не прозвітувавши, що ми робимо реорганізацію, 2018 на 2018 рік закладено понад 8 мільйонів. Ви розумієте? 8 мільйонів для того, щоб просто розтерибанити ці бюджетні кошти. А де звіт? А де є відповідальність за використання цих коштів?